I would now like to introduce to you the Reina Escola Ukrainian Saturday School grade 4 and 5 students who will sing Назвесети пам'ять вогонь, conducted by Mrs. Олена Шевчук. Тепер прошу привітати до виступу учнів 4 та 5 класу рідної школи при парафії Святого Юрія Переможця, які заспівають нам літературну музичну композицію «Назвесети пам'ять вогонь» під диригентурою пані Олени Шевчук. Це остання хлібина, остання. Очі горе вони тішають. Батько і діти не їли зараз. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Господи, де твої дві рибини? Де твої, Боже, по 5 хлібів? Вісеньки хоче дивина дитина, жодного тобі її пожалію. Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломини, щоб не втонути в голодній руці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитина, та ж підросте хоч би трохи дедалі. Світу, не бачила ще білого. Бозю, як? Та щенятко привиті до лисі. Хочу пиленьку хібинку додати. Боже, запису їсти не хотілося. Холодно. Боже, снігу дуже біле. Боже, що в тебе буде? Кельні цифри та слова. У серце б'ють неначе вогонь. Немов прокляття ожива, рік 33-й. Холод, холод, холод. Thank you.
з рунини взяли із комор. Все це було на східній Україні, де мільйони втратили життя. Забрали останніх голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Там люди гинули, нужді й слитях, мільйони з них не повернулися назад. Ці люди страждали, ці люди вмирали, і мати, і батько, і дочка, і брат. Я – Україна. Я – перлина світу. Країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік добрі жила. Та не судилися. Поважали білотинці, стоптали кіну всі твої поля, і помирали внуки українці, з них хотів стогнала вся земля. Thank you.
світу промінням ти. Світлом науки і знання нас усіх просити. Чисти любові до краю, ти нас можеш зрости. Молимось, Боже, Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд назирни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа. Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Слава!